Ось уже рік, як триває повномасштабне вторгнення військ Російської Федерації на територію України. Попри всі труднощі, наша держава не зламалась і продовжує боронити свою незалежність. У цей складний і доленосний час український народ не залишився на самоті у протистоянні злу. Ми відчуваємо тверду підтримку наших європейських партнерів. Тож дізнаємося з перших вуст українських та європейських фахівців про те, як саме Європейський Союз допомагає Україні у ключових сферах, та чи можемо ми надалі розраховувати на таку підтримку. Пане посол, чому для Європейського Союзу стратегічно важливо підтримувати Україну у її боротьбі за свободу та незалежність? Для Євросоюзу Україна – це родина. І Євросоюз підтримує членів своєї родини. По-друге, зараз Україна не захищає тільки свою незалежність і безпеку, а безпеку усієї Європи. І тому що це логічно, що Євросоюз підтримує Україну в цій боротьбі. Європейський Союз у відповідь на російське повномасштабне вторгнення надає Україні істотну допомогу. Як ви в цілому оцінюєте цю допомогу? Ви знаєте, я думаю, що це взагалі підхід, який безпрецедентний для самого Європейського Союзу. Фактично, ми говоримо і про фінансову допомогу, про гуманітарну допомогу. В першу чергу, людяність у наших відносинах, тому що коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, почалась повномасштабна війна, з перших хвилин Європейський Союз ухвалив рішення відкрити всі кордони для українців. Це рішення таке людське. І я дуже вдячна колегам з Європейської комісії, які взяли на себе сміливість і відповідальність таке рішення ухвалити. І, безумовно, історичним рішенням було надання Україні пакетів військової допомоги через відповідне фінансування. Це рішення ніде не було сформульовано або прописане. Таких рішень ніколи не ухвалювалося Європейським Союзом. Тому, звичайно, ми вдячні за те, що колеги, лідери ЄС завжди були готові, залишаються готовими оперативно і ефективно реагувати на ті виклики, які пов'язані з війною. Ми говоримо також і про санкційний тиск, який, власне, саме лідером якого є Європейський Союз, 9 пакетів масштабних санкцій вже були запроваджені. 2023 рік стає роком, коли вони починають повністю працювати і дійсно створювати тиск всередині Російської Федерації. Тому я можу сказати, що ми фактично вже стали з Європейським Союзом єдиним організмом і, скажімо так, те, що ми є країною-кандидатом, дозволяє нам бути впевненими, що ця допомога буде завжди і що ми вистоїмо і після нашої перемоги приєднаємося до ЄС. What are the key areas where the European Union has been providing the major assistance in response to full-scale Russian invasion? Let's start with the weapons. For the first time in its history, the EU gives lethal weapons to a partner country. By today, both the EU and the EU member states have contributed worth of 12 billion euro weaponry to Ukraine, and this will continue. For this year, the EU gives Ukraine 18 billion euro macrofinancial assistance. That is money that goes directly to Ukraine's state budget and helps Ukrainian budget and the Ukrainian economy to function. And on the political front, of course, there are sanctions against Russia, but most notably, the Ukraine's EU accession process that was started for real last year with the granting of the candidate status. And now we are working together to prepare next steps. Які саме напрямки допомоги, яку надає Європейський Союз,
на ваш погляд, є ключовими та вирішальними в боротьбі України проти російського агресора? Ну, в першу чергу, це кошти в рамках Європейського фонду миру. Тобто це майже 5 мільярдів євро, які були мобілізовані для того, щоб країни-члени Європейського Союзу могли допомагати Україні зброєю. Тобто це фінансування цих країн, яке уможливлює ухвалення політичних рішень, військових рішень про надання Україні певних видів озброєння. Це, в першу чергу, сусідні країни з Україною, країни Балтії, інші країни ЄС, такі як Іспанія, наприклад. Це дуже важливе політичне рішення, важливий сигнал. І знову ж таки, в цьому році ми бачимо те, що всі санкційні пакети Європейського Союзу, особливо в енергетичній військовій сфері, вони починають набирати свого повноцінного ефекту. І, безумовно, важливим політичним рішенням було ухвалення рішення про надання Україні статусу кандидата на членство в Європейському Союзі після того, як Україна подала заявку на членство. Для українців, в першу чергу, це рішення було важливим з двох точок зору. 28 лютого, коли ми подали заявку на членство в ЄС, ми щодня спостерігали, як руйнується наша країна, як руйнуються родини, життя, яке ми будували, цінності, які ми вибудовували. Геноцид проти цивільного населення не знав жодних меж. І ми розуміли, що ми хочемо цю країну зберегти, ми маємо зробити все можливе. І тому ми звернулись до Європейського Союзу з таким рішенням. І що найважливе, це рішення було підтримано. І Європейський Союз наданням Україні статусу кандидата підтвердив, що немає жодного іншого виходу, окрім перемоги України у цій війні. І після цієї перемоги, протягом воєнного часу, ми будемо з вами. І після перемоги ми допоможемо відновити країну, побудувати конкурентоспроможну економіку, яка стане частиною Європейського Союзу. Це був надпотужний сигнал, який, звичайно, об'єднав суспільство, дав нам всім надію та стратегічну ясність, але що найважливіше, це був той сигнал, який змінив сам Європейський Союз. Європейський Союз повернувся на міжнародну арену як повноцінний суб'єкт, і ми відчуваємо це у всіх рішеннях, які відбуваються зараз. What kind of support can Ukraine expect from the European Union in the future, and what are the expectations in the field of bilateral cooperation between the EU and Ukraine in 2023? On top of the 18 billion macrofinancial assistance, the President of the European Commission, Ursula von der Leyen, at the EU-Ukraine summit promised 1 billion euro for rapid recovery this year, meaning helping Ukraine to rebuild the infrastructure, electricity, bridges, schools that Russia, by committing war crimes, is destroying. Yesterday, the European Commission proposed including Ukraine into EU's roaming area, so that Ukrainians, wherever they go in the EU can use the same pretty forthcoming conditions that are there within the EU. And again, we are providing all our help and advice on Ukraine's EU accession process. Пані Ольго, якщо зазирати в 23-й рік, які очікування від співпраці з Європейським Союзом, чого потребує Україна задля того, аби давати відсіч ворогові, задля того, аби вистояти в цей непростий час? Я можу сказати, що завдяки Європейському Союзу в 2023 році ми можемо бути впевнені у фінансовій стабільності нашої держави.
наші громадяни можуть бути впевнені, що всі пенсії, зарплати і соціальні виплати будуть забезпечені державою, тому що в 2022 році був узгоджений пакет макрофінансової допомоги в обсязі 18 мільярдів євро, який разом з фінансовою програмою Сполучених Штатів дозволить нам покривати недостаток коштів, недостатню кількість коштів в державному бюджеті і, відповідно, забезпечувати стале функціонування держави, уряду. Це великий вклад в те, що ми стабільно пройдемо цей переможний 2023 рік, але так само ми розраховуємо на те, що буде збільшуватись бюджет саме в напрямку військової допомоги. Як ви знаєте, зараз, наближаючись до дати 24 лютого, ми розуміємо, що агресивні апетити Російської Федерації не зменшуються. Навпаки, ми бачимо посилення наступальних дій з боку Росії, тому ми маємо бути готові дати відсіч ворогу і бути готові завершити цю війну. Тому така військова допомога безумовно важлива. І, звичайно, ми розраховуємо, що 2023 рік буде проривним з точки зору початку перемовин з Європейським Союзом щодо членства. Це рішення важливо як для ЄС, так і для України, в першу чергу в контексті того, що після завершення війни ми маємо бути готові не лише відновлювати нашу країну, а будувати таку країну, яка стане частиною європейського ринку, і ми маємо бути сильні. Тому іншого часу, аніж вести перемовини зараз, домовлятись про те, якою буде Україна після перемоги, немає. Ми дуже сподіваємося, що лідери ЄС почують цей сигнал від нас і ухвалять відповідні рішення вже в цьому році. Я припускаю, що якраз досвід взаємодії в 2022 році, а також досвід громадян України, які побували в країнах Європейського Союзу, допоможе нам швидше інтегруватися в Європу. Ви знаєте, я абсолютно з вами погоджуюся, адже фактично 6,5 мільйонів громадян України, які перебувають або перебували на території Європейського Союзу з початку війни, які були змушені тікати від воєнних дій, це наймасштабніше, можливо, з часів Другої світової війни, взагалі переміщення людей з території однієї країни на території інших країн. І завдяки цьому, завдяки цьому прихистку, вся Європа дізналась про українців більше, про те, що українці є добросовісними, людяними, професійними. Це люди, які не лише дотримуються правил, це люди, які шукають роботу, шукають можливості стати на ноги і бути незалежним в період, поки вони не можуть повернутися додому. І це я чула абсолютно у всіх столицях Європейського Союзу. Надзвичайно цим пишаюсь. Тому, власне, ми вже певним чином є європейським частиною ЄС. У нас немає бар'єрів у торгівлі. Наші люди вже проживають в Європейському Союзі, мають доступ до роботи, мають доступ до всіх абсолютно послуг, які прирівнюється до громадян ЄС, тому залишилось закріпити це рішення і сформувати таку, як кажуть, є американська мрія, є європейська мрія про європейську Україну. Тому маємо будувати її зараз. З 24 лютого 2022 року до Європейського Союзу виїхало понад 8 мільйонів українських громадян. Окрім того, понад 13 мільйонів людей і в Україні отримали гуманітарну допомогу від Європейського Союзу, від країн-членів та партнерів. Величезну роль відіграв і механізм цивільного захисту ЄС. Завдяки цьому механізму гуманітарна підтримка українців стала найскладнішою та наймасштабнішою операцією за всю історію Євросоюзу. Наскільки обізнані українці про гуманітарну допомогу Україні від Європейського Союзу, довідалися мої колеги. З Європейського Союзу йде дуже велика гуманітарна допомога.
то і грузи, і медикаменти, і продукти харчування, і одяг. Навіть коли в першу чергу перетинаєш кордон, там відразу тобі саме необхідна там вода чи кава, це просто, скажімо, коли ти крок ступив. А далі вже і житлом допомагають, і роботою допомагають. Я як внутрішньо переміщена особа, я получаю від Європейського Союзу певну допомогу. Там виплати, харчові продукти. В чому її цінність? В тому, щоб підтримувати якийсь навіть моральний просто чинник людей, щоб вони розуміли, що вони не одні і що їм можуть допомогти, якщо в них є така потреба. Ті люди, які потребують цю допомогу, для них то життєво важливі речі, одяг, їжа, так як вони того не мають. У мене є знайомі, які проживають зараз у Європейському Союзі, їм надається житло, їм оплачують, в принципі, платять якийсь мінімальний бюджет як біженцям, щоб вони могли нормально жити і, в принципі, існувати. Виділяється допомога на соціальні програми. А також я знаю, що місцеві громади постраждалих регіонів також отримують цю допомогу. Я одне можу сказати, що їм треба щиро дякувати за те, що вони роблять в Євросоюзі для нас. Ніхто нікому нічого не повинен в цьому житті, я так вважаю. І та допомога, яку вони вже нам надали з біженцями, да, наприклад, з їх розміщенням, з їх харчуванням, з фінансовою допомогою саме в країнах Євросоюзу, ну це більше, ніж достатньо. Можу сказати, що гуманітарна допомога дуже велика. Я дякую Європейському Союзу, який все вже допомагав і допомагає Україні. Про гуманітарну місію Європейського Союзу в Україні поспілкуємося з керівницею Офісу Генерального директорату Європейської комісії з питань гуманітарної допомоги та цивільного захисту населення в Україні Клавдією Амарал. What kind of humanitarian aid does Ukraine receive from the European Union? And what role does it play in the lives of Ukrainians during the wartime? So the European Commission has mobilized all efforts in support of Ukraine since the start of the war through humanitarian aid as well as in-kind assistance, mobilizing the EU civil protection mechanism. Since the start of the war in humanitarian aid, we have a total of 630 million euros for inside Ukraine, as well as 38 million euros for Ukrainian refugees that have gone to Moldova. Out of this support for inside Ukraine, we cover nationwide as well as multiple sectors. So we go where we most need it and where the population is most vulnerable and in need of our support. So to give you an example, we have provided humanitarian assistance in terms of food, medical care, education in emergencies, protection, shelter, so on and so forth. So all of these different sectors that people are most in need. Also important to highlight activities related to winterization and to better protect people from the freezing weather. And this is, for instance, with small and medium repair of collective centers or private homes. Claudia, why has the European Union already provided and is still providing such large amounts of humanitarian aid for Ukraine? And in particular, has applied for the first in its history, has applied the mechanism of temporary protection for Ukrainians? Because humanitarian needs remain huge. They are colossal. And humanitarian assistance is life-saving and what is helping to alleviate the suffering of the population right now. The war is taking a massive toll. There's a lot of thousands of people that are left without water, without power, without heating. So the needs are colossal and our support is needed. Important to remember that the Ukraine Humanitarian Response Plan for 2023 that has recently just been launched estimates that 17.6 million of Ukrainians are in need of support. And that is fundamental that we are here to complement and to support those efforts in this response. The European Union has applied the temporary protection mechanism because for Ukrainians that arrive in Europe, of course, this allows us to have a faster, more efficient support and access to services that otherwise would be more difficult, including medical care.
In your opinion, what kind of EU humanitarian aid are the most requested by Ukrainians, and if we may count on the similar aid in the future? So the EU is here to support, and of course the solidarity towards the people of Ukraine is to be maintained, and we will be here as long as it is needed. The type of needs or the type of support that is most requested, it also depends in the regions of the country. Of course, some needs can be more acute in the eastern parts and southern parts of the country, but we also have needs in the west. But if I had to highlight, I would say that shelter, non-food items, and you know, cash for cash assistance for the support of the basic needs of the population rank amongst the highest. Наразі державний бюджет України потребує значної фінансової допомоги, аби підтримувати життєздатність державних органів, забезпечувати соціальні виплати та виплати багатьом працівникам важливих сфер економіки, як от викладачам, медикам, і в тому числі підтримувати внутрішньо переміщених осіб. А що знають українці про фінансову допомогу Європейського Союзу Україні? Дізнавались мої колеги. Ми ще втратили свої фінанси на цю війну. І дуже здорово, коли допомагають країни Європи, нам допомагають. І у государства нашого є можливість більше давати народу. І від цього залежить вже качество життя наших українців. В той період, коли нас хочуть положити на лопатки, когда хотят нас разбить и убить. Нам помогает Евросоюз, нам помогает мир деньгами, которые они дают. Это социальные выплаты, это пенсии, это дотации, это детские. Зараз у нас дуже скрутна фінансова ситуація в Україні, і ми дуже багато в чому залежимо від допомоги, яку нам надають. У наших військовослужбовців та поліцейських підвищені зарплати, виплати є. Тому ну, це також благодаря Європейському Союзу. Виділяв транш, а також різноманітну допомогу для того, щоб підтримати країну, і щоб вона могла робити виплати і збільшувати казну. Є допомога, це без всякого сумніву. Тому що якщо її не буде, нам буде дуже скрутно. Уся ця підтримка, вона є дуже-дуже важливою, адже за допомогою цієї підтримки фінансової ми зараз і живемо. В чому цінність? Мабуть, в підтримці нашої економіки на даний час. Європейський Союз уже надав понад 7 мільярдів євро макрофінансової допомоги на потреби української держави в 2022 році. Детальніше про це поговоримо з Максимом Самойлюком, фінансовим експертом Центру економічної стратегії. Ми сьогодні будемо говорити про підтримку, яку Європейський Союз надає Україні. Розкажіть, будь ласка, про фінансову допомогу, який вплив вона має на здатність нашої держави чинити опір агресорові. Європейський Союз з перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Україну і гуманітарно, і в військовому плані, в тому числі фінансово. Фінансова підтримка є дуже важливою, оскільки вона дозволяє нам, Україні, українському уряду, українському війську боротися і залишатися на плаву. В чому полягає фінансова підтримка? Це в першу чергу кошти, які Європейський Союз надає Україні, які йдуть в державний бюджет України. Ці гроші ми витрачаємо на те, щоб платити пенсії, платити зарплати працівникам державного сектору, платити за освіту, за охорону здоров'я і за всі інші видатки, які в мирний час ми платили з власної кишені. Але зараз практично всі гроші, які платники податків сплачують в державний бюджет, йдуть на армію. І саме допомога Європейського Союзу і та інших міжнародних партнерів допомагає покривати всі інші видатки, які залишаються, які необхідно покривати.
У 22-му році Європейський Союз надав близько 8 мільярдів доларів в державний бюджет України. Це величезні кошти. Особливості цієї допомоги є, особливостями цієї допомоги є те, що вони надходять в вигляді дуже довгострокових кредитів, практично безвідсотково. Ми не маємо сплачувати за них, поки війна не закінчиться, поки не почнеться економічне зростання. Ці кредити надаються нам на таких пільгових умовах, що ну, фактично це як подарунок іде. Окрім кредитів, які надає сам Європейський Союз, ми також отримуємо кошти від інституцій, які пов'язані з Європейським Союзом. Це в першу чергу Європейський інвестиційний банк, Європейський банк реконструкції та розвитку. Особливостями тут є те, що ці кошти надходять безпрецедентно швидко. Європейський інвестиційний банк ще в перших числах березня виділив 720 мільйонів доларів України, і вже буквально за тиждень ми отримали ці кошти. Така швидкість є неймовірною, це дуже круто, от реально круто, оскільки це допомагає нам триматися. І особливо в найважчі дні, в березні, в квітні, в перші місяці, ми отримували ці кошти швидко, ми отримували ці кошти в достатньо великих обсягах, і тому фінансова допомога є ледь не найважливішою складовою допомоги Європейського Союзу. Чому, на ваш погляд, Європейський Союз якраз надає Україні фінансову допомогу безпрецедентно швидко за ухваленням рішень, так? Ну, я би сказав так само за масштабом. Що спонукає Євросоюз це робити? По-перше, російська агресія є неймовірно масштабною і такою, яка не може існувати в сучасному світі. Європейський Союз це розуміє. І безпека України тісно пов'язана з безпекою самого Європейського Союзу. Тому вони самі зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла, Україна вистояла, оскільки це допоможе їм гарантувати власну безпеку. По-друге, Європейський Союз є надійним партнером України вже багато років. І особливо з 2014 року Європейський Союз надає дуже масштабну підтримку України, великі обсяги ресурсів, великі обсяги коштів, великий час було вкладено Європейським Союзом в Україну. Тому ця підтримка продовжується і зараз, і збільшується в своїх обсягах, і в швидкості, в якій вона надається. Ну і по-третє, Європейський Союз визнав європейську перспективу України. Ми станемо членами Європейського Союзу, і ЄС зацікавлений в тому, щоб підтримати свого майбутнього члена, який на рівні з іншими війде в європейську родину, в тому, щоб він якомога легше, якомога краще зміг реагувати на ті виклики, які стоять перед нашою країною сьогодні. 23-й рік практично всі називають вирішальним, визначальним в контексті російсько-української війни. Чого, на ваш погляд, можна чекати від Європейського Союзу в прийдешньому часі стосовно саме фінансової допомоги, на що Україна може розраховувати? Ми вже в цьому році, в січні, отримали 3 мільярди євро від Європейського Союзу. Загалом за рік ми отримуємо ще 15 мільярдів євро, що набагато більше, ніж минулого року. Особливістю допомоги в цьому році є те, що вона надходитиме регулярно, на відміну від минулого року. Чому так сталося? В минулому році допомога виділялася швидко, вона виділялася вперше, і Європейський Союз реагував на виклики, які були тут і зараз. В цьому році і ми, і Європейський Союз можуть трошки планувати наперед, і саме тому допомога, ці кошти надходитимуть рівними платежами, що дозволить нам планувати свій бюджет, планувати свої видатки. Окрім цього, цього року ми отримуватимемо гроші залежно від реформ, які проводитиме Україна. Наскільки успішно ми будемо робити ці реформи, залежить тільки від нас. Європейський Союз допомагатиме підштовхувати нас до проведення цих реформ, оскільки ті гроші, які є надзвичайно важливими для нас в цьому році, ми отримуватимемо за умови, якщо ми будемо робити всі ті реформи, які необхідні саме нам. Пане Максиме, в 22-му році за допомогою Європейського Союзу ми вистояли. Тобто ви прогнозуєте, що і в 23-му році з допомогою наших партнерів ми зможемо вистояти і давати відсіч ворогу?
Беззаперечно, якщо в 2022 році ми вистояли, то в 2023 році ми теж вистоїмо, і за допомогою Європейського Союзу ми не просто вистоїмо, ми будемо розвиватися. Фінансова допомога, яку надаватиме нам Європейський Союз, вона допоможе нам наближатися до членства в ЄС. Ті реформи, які ми будемо робити, і ті кошти, які ми отримаємо, вони крок за кроком будуть наближати нас до виконання критеріїв, які стоять перед усіма країнами, які хочуть вступити в Євросоюз. Тому Євросоюз буде нарощувати свою підтримку, підтримки буде більше, допомоги буде більше. А те, наскільки успішно ми її використаємо, залежить тільки від нас. Дякую, Макс. Дякую вам, Сергій. Зброя, воєнне спорядження, аптечки, військовий транспорт і техніка, бронежилети. Європейський Союз надає безпосередню допомогу українським воїнам у їхній боротьбі з агресором. Окрім того, Європейський Союз та країни-партнери на своїх територіях проводять регулярні навчання для Збройних сил України з підвищення військового потенціалу, аби протистояти російській агресії. Мої колеги прогулялися вулицями українських міст, аби довідатися, що знають українці про військову допомогу Європейського Союзу Україні. Я знаю, що Євросоюз запустив декілька військових програм для Збройних сил України. Це допомагає нашим воїнам опанувати нові різноманітні види зброї і покращити свої навички. Колись в нас взагалі не було такого спорядження, такої зброї, і без цього ми, мабуть, не були на тих позиціях, що зараз. Судячи по тому, як наші військові споряджені, то мені здається, що дійсно допомагають. Я так розумію, що Європа, яка довгий час жила в мірі, вона не готувалась до цієї війни, і їм потрібно якесь оружие і для себе залишати. Тобто, те, що вони можуть, вони нам дають. Урсула фон дер Ляйн вперше, в принципі, так як вона пані президентка, перша в історії, то вона домоглась того, що Євросоюз передав Збройним силам України кулемети. До того в історії Європейського Союзу такої допомоги не було. Я розумію, що хлопцям на нулі і так далі, в ЗСУ, в СБУ, в Нацгвардії це все надають, і вони цим користуються, і це їх захищає і дає можливість атакувати. Якщо буде надходити такими самими темпами і не зменшуватися, то я думаю, що в нас все вийде в самий найближчий час. Наскільки важливою та ефективною є допомога Україні від Європейського Союзу, детальніше розповість радник міністра оборони України Юрій Сак. Пане Юрію, якщо говорити про військовий аспект допомоги Європейського Союзу Україні, як саме він допомагає зміцнювати нашу обороноздатність і посилювати нашу спроможність протистояти ворогу? Звичайно, всі ми розуміємо, що Європейський Союз не має своєї армії, наприклад. Да? Водночас країни-члени Європейського Союзу мають і свої армії, і саме головне, вони мають дуже чітке усвідомлення тієї загрози, яка постала перед Україною і перед Європейським Союзом. Є дуже чіткі кроки Європейського Союзу, спрямовані на саме надання Україні військової підтримки. Україна вже отримала сумарно приблизно 12 мільярдів в еквіваленті військової допомоги. Так? Ця безпрецедентна і для України, і для Європи, і світу війна, вона дуже чітко поставила перед усіма нами і нашими союзниками простий вибір. Тобто ми або разом подолаємо це зло і зупинимо його тут, або наслідки можуть бути непередбачені. І тому, наприклад, Європейський фонд миру виділяє кошти, які акумулюються від країн-членів, на те, щоб вперше за історією Європейського Союзу надавати летальну військову допомогу третім країнам. Через Європейський фонд миру вже надано Україні військової допомоги на суму понад 5 мільярдів євро. Це значна дуже частка всієї військової допомоги, яку Україна отримує від своїх країн-партнерів і союзників. На сьогоднішній день існують дуже конкретні загрози, наприклад, пов'язані з використанням країною-агресором іранських дронів. Окрім надання безпосередньо прямої військової допомоги, так, Європейський Союз відіграє значну роль у ініціативах, пов'язаних з обмеженням
які не дозволять Росії використовувати, наприклад, ці дрони, почати виробництво таких дронів у себе на своїй території. Саме через механізм санкцій, саме через механізм цієї економічної ізоляції. Тобто це нібито не військова допомога, але водночас вона напряму впливає на посилення обороноздатності країни і підтримку українських збройних сил. Також мусимо розуміти, що не всі країни, які є членами Європейського Союзу, в спромозі надавати якусь військову допомогу через те, що в них, наприклад, певних типів озброєння немає у самих, так? Але вони водночас мають бажання допомагати Україні. І тому через такі механізми, як Європейський фонд миру, вони мають можливість, наприклад, вносити туди свої внески грошима, фінансово, а потім ці фінанси вже використовуються для того, щоб, наприклад, у тих країн-членів, у яких є це озброєння, його закупити і передати Україні. Складно переоцінити цю допомогу, вона дійсно дуже значна і важлива, тому що ця підтримка, вона є довгостроковою. ЄС затвердив план дій на 2023 рік, створено на сьогоднішній день EU Military Assistance for Ukraine for Support of Ukraine Mission. Тобто це спеціальна організація, яка буде займатися безпосередньо тренуванням українських воїнів. Так? На 23-й рік заплановано там 30 тисяч українських військовослужбовців пройдуть тренування у різних країнах Європейського Союзу, зокрема в Польщі і в інших державах. Якщо зазирнути безпосередньо на поле бою, то в який спосіб допомога Європейського Союзу, зокрема через згаданий вами Європейський фонд миру, безпосередньо впливала на перебіг подій там? Та військова підтримка, яку отримує Україна, вона формується в рамках цього унікального формату зустрічі у форматі «Рамштайн». У форматі «Рамштайн» беруть участь міністри оборони більше 50 країн. Звичайно, там є не тільки країни Європейського Союзу. І от, власне, там формується загальна політика наших союзників щодо тієї допомоги військової, яка потрібна Україні. Вона формується у відповідності від тих заяв, які подаються їм нашим генеральним штабом, у якого є дуже гарне розуміння ситуації на полі бою. Далі ці заявки розподіляються між цими країнами. Здебільшого, ця інформація є сенситивною і, відповідно, вона не розголошується в процесі надання цієї допомоги. Міністерство оборони України має дуже чіткий принцип, якого всі дотримуються. Ніколи не робляться оголошення щодо отриманої допомоги до того моменту, поки ті певні типи озброєння не з'являються безпосередньо на полі бою і ефективно використовуються Збройними силами України. Ви ж подивіться, кожен пакет військової допомоги, він включає в себе дуже багато різних видів озброєння. Так? Від амуніції до, умовно кажучи, артилерії 155-го калібру, до останнім часом, це вже мова йде про системи протиповітряної оборони, зараз формується танкова коаліція. Доцільніше говорити про загальний обсяг цієї допомоги і, умовно кажучи, за 2022 рік загальний обсяг допомоги, яку отримала Україна військовою від Європейського Союзу і від країн Європейського Союзу, це на рівні десь там 45% усієї допомоги, яка була отримана Україною. Як ви гадаєте, чи збережеться інтенсивність, яку було досягнуто в 2022 році, так само і в 2023 році? Чого нам чекати? Ви знаєте, я тут ризикну, бо завжди це сенситивна тема, але перефразовуючи нашого ворога, я би сказав, ми ще навіть не починали, маючи на увазі союзників. Так? І ми бачимо, що попри сподівання нашого ворога, рішучість союзників надавати надалі підтримку Україні, вона тільки зростає. Буде продовжуватися, якщо продовжуватиметься війна, буде продовжуватися загроза, умовно кажучи, якоїсь катастрофи на Запорізькій атомній станції, яка є найбільшою в Європі. Тобто продовжувати жити в цьому стані – це як жити на пороховій бочці, розуміючи, що в будь-який момент може статися щось невідворотне. Ми готові і
плануємо закінчити це в 2023 році, але для того нам потрібна, звичайно, військова допомога. Багато європейських країн, і в тому числі членів Європейського Союзу, є членами танкової коаліції, так званої. Зараз іде, залишається в пріоритеті отримання Україною систем протиповітряної оборони, тому що продовжується ризик нанесення масованих ракетних ударів. Ну і, звичайно, наступним етапом, про який зараз вже йде мова, це отримання Україною винищувачів четвертого покоління. Для того, щоб цю війну зупинити, Україна повинна отримати всю зброю. Європейський Союз дуже чітко розуміє, що ми зараз захищаємо їхні кордони. Ворог дуже чітко оголосив свої плани ще в грудні 2021 року. НАТО, будь ласка, відкотіть до кордонів 97-го року. Це означає катастрофу для тих країн. Європейський Союз надає дуже багато допомоги, щоб Україна могла впоратися з тими проблемами, які створюють ракетні удари для енергетичної системи. Тобто це є дуже комплексна підтримка України. Ну і, звичайно, в напрямку військової допомоги ми теж переконані, що все буде йти тільки до перемоги. Пане Юрію, дуже приємно, що ви випромінюєте впевненість. Нехай так і буде. Спасибі. Героям слава. Україна отримує безпрецедентну підтримку від наших надійних союзників. Наші друзі, Європейський Союз та інші міжнародні партнери рішуче заявили про непохитність у намірах і надалі підтримувати Україну, надавати їй допомогу стільки, скільки буде потрібно для остаточної перемоги. Допомагайте нашим військовим протистояти російській агресії. І перемога обов'язково буде за нами. Наша спільна перемога – України, Європейського Союзу і всього цивілізованого світу. Разом ми – Європа. Слава Україні!